Залозецькі ковалі у місцевій пожежній частині щодня кують приблизно 500 скоб для укріплення бліндажів українських бійців. У бригаді Залозецької кузні – жителі громади, які хочуть бути корисними військовим, розповідає пенсіонер Мирослав Базан. Клепаємо, що можемо, то тим допомагаємо. Дай Боже, щоб помогла наша робота їм, їхні. Війна, якби не було, мусимо допомогти. Загалом від початку грудня минулого року виготовили майже 16 тисяч скоб, розповідає волонтерка, а тепер військовослужбовиця, яка заснувала цей рух, Наталя Васильєв. Взимку, коли всі зігрівали наших військовослужбовців, одного майстра, який робив буржуйки для захисників, ми спитали, чим ми можемо бути корисні. І він сказав, потрібно скоби. Спочатку це нам здалося дрібницею, але з кожним місяцем ми побачили, яка це вагома частка. І дякую всім, хто зараз працює в Залозецькій кузні і в ній від початку. Дякую всім, хто долучався фінансово. Сировиною ковалів забезпечують волонтери. Щодня на виготовлення скоб використовують приблизно 200 метрів арматури. Відтак кожен день витрачають на метал та газ приблизно 4,5 тисяч гривень. Це гроші волонтерів та благодійників.